Міністри закордонних справ країн Євросоюзу ухвалили санкції проти 9 організаторів так званих виборів на окупованому Донбасі. Фігурантам цього переліку загрожує замороження активів та заборона в'їзду до країн ЄС. І сьогодні ж головні дипломати країн Євросоюзу у Раді ЄС обговорять посилення санкцій проти РФ за агресію на Азові. На запрошення голови європейської дипломатії Федеріки Могеріні у засіданні візьме участь і міністр закордонних справ України Павло Клімкін. Рада ЄС має також погодити кроки для підтримки українського Приазов'я, що потерпає від наслідків російської агресії на суходолі та на морі.